північ, проспект Олександра Поля. Тут комунальники замінюють 350 метрів тролейбусної контактної мережі. Кажуть, за останні роки дроти дуже зносилися через напружений потік тролейбусів. Це доволі напружений участок з інтенсивним рухом. Тут проходять три тролейбусних маршрута – єдиниця, п'ятерка і восьмий маршрут тролейбуса. Доволі напружений участок, тому і знос, відповідно, немалий. Це планові роботи, які проводяться в залежності від інтенсивності руху на ділянці. У середньому нові дроти можуть прослужити понад 5 років. Після заміни контактної мережі зменшуються ризики надзвичайних подій, наприклад, обривання дротів. Комунальники працюють майже до світанку, щоб встигнути до потоку транспорту у годину пік. Олег – електромонтажник. Каже, що робота в них складна та відповідальна. Це якби небезпечна робота. Там зв'язана з напругою, з висотою, темне время суток. Ну, ми вже привикли. За офіційною інформацією міської влади, у Дніпрі на рік у середньому планово замінюють 11 кілометрів тролейбусної та трамвайної контактної мережі на ділянках з найбільш інтенсивним рухом. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».